Інспекція під палючим сонцем. Мер міста перевірив перебіг ремонтних робіт на стадіоні «Авангард». На сьогодні третина робіт вже виконана. Чиновники стверджують, «Авангард» обіцяє бути спортивним об'єктом номер один у Сумській області. Стан робіт бачила Христина Опаренко. Будівельники працюють під палючим сонцем. Техніка курсує по полю. Мер міста особисто приїхав подивитися на роботи, які вже виконані. Не платимо кошти наперед, тільки 30% авансу, а все інше по виконанню робіт. Даний об'єкт розбитий на три частини. Зараз ви бачите, що першу частину вони майже закінчують. Далі ми переходимо на другу половину і переходимо до ремонту самих спортивних залів і спортивних споруд. Міська рада фінансує більшу частину цих робіт. Окрім цього, обласна рада через кошти фонду регіонального розвитку підтримала цей проект. Тобто на сьогоднішній день по цьому об'єкту у нас 14 мільйонів. Це 10 гривень місцевого бюджету і 4 – те, що ми повинні в цьому році отримати ДФРРівських грошей. Будівельники збавляти обороти не збираються. У планах покриття поля та бігових доріжок, установка бордюрів та сидінь. Підготовлено повністю поле зі всіми інженерними сітями для покриття, яке ми в подальшому будемо заказувати і робити. Зараз робляться бігові доріжки. Ви бачите, зроблено навіс повністю під стадіон. Так що ті роботи, які планувалися, на сьогоднішній день всі виконані, навіть перевиконані. За словами посадовців, цей стадіон гостинне прийме на своєму полю футболістів, а бігові доріжки – легкоатлетів. У залах можна буде займатися різними бойовими видами мистецтв. Два тижні тому Кабінет міністрів України відкрив з 1 січня 2018 року на території міста Суми Центр олімпійської підготовки. І ось саме в майбутньому ось ця саме база стадіону «Авангард» стане основою для того, щоб найкращі спортсмени-легкоатлети приїжджали до нас і власне проводили учбово-тренувальні збори, проводили змагання. Сучасний спортивний стадіон сумчанам обіцяють вже у наступному році. Христина Опаренко, Олександр Сокол. Новини СТС.